Прем'єр-міністр Денис Шмигаль і перша леді України Олена Зеленська провели зустріч із генеральним секретарем ООН Ентоні Гутерешем, де обговорили реалізацію гуманітарних програм. На сьогодні в Харківській області, де окуповано більше 300 населених пунктів із населенням у 150 тисяч осіб, допомога ООН на цих територіях є вкрай необхідною. Нагальним є надання постраждалому населенню фінансової, психологічної, соціальної та медичної допомоги, сприяння у відновленні та ремонті цивільної інфраструктури, а також проведення гуманітарного розмінування, сказав під час зустрічі Шмигаль. Також він наголосив на необхідності залучення можливостей Організації Об'єднаних Націй для демілітаризації Запорізької атомної електростанції, зокрема організації відповідної моніторингової комісії. Олена Зеленська зі свого боку підкреслила, що голос ООН чутно в усіх країнах, навіть у країні-агресорі. Тому Україна сподівається, що ООН його використає задля захисту українських дітей. Для нас принципово важливим було ваше рішення про включення в цьогорічну доповідь щодо дітей у збройних конфліктах ситуацію в Україні, оскільки це забезпечить належний моніторинг системою ООН злочинів проти дітей, які щоденно чинять російські окупанти в Україні, сказала перша леді. Сторони також обговорили продовження і розширення зернової ініціативи через Чорноморські порти для підтримки продовольчої безпеки у світі.